Добрий вечір, в ефірі студія «Репортер», я Віталій Хеймій. Говоримо, як завжди, все час про актуальні події, актуальні новини. Радий вітати в нашій студії військового комісару Одеського обласного військового комісаріату Юрія Білякова. Вітаю, пане Юрію. Доброго дня. Говоримо про весняний призов, повним ходом він вже йде. Розпочалася кампанія весняна призовна 1 квітня. Пане Юрію, особливості весняного призову 2019 року? Ну, особливості, я сказав би такі, що впродовження осіннього призову, зараз весняний призов також був об'явлений терміном на 3 місяці, тому що загалом всі привикли, що йде 2 місяці призов, зараз впродовжено до 3. Тобто до 30 червня у нас закінчується призов. По кількості людей, які вже отримали повістки, які вже прибули до комісаріатів, який аналіз можна провести? Кількісний і якісний, можливо. Кількісний і якісний. Значить, ну, в принципі, все йде як завжди. Команди практично укомплектовані, але ми продовжуємо далі, скажімо так, нарощувати, продовжуємо запрошувати молодих людей, для того, щоб створити резерв, для того, щоб була можливість провести всіх через призовні комісії, визначити їх статус, готові вони до призову, не готові, за станом здоров'я, або мають право на якусь відстрочку, або взагалі на звільнення від призову. І тому, в принципі, цей процес не зупиняється і зупинятися не буде до кінця призову. Вік, на який звертають увагу люди, які... Значить, згідно указу президента, ми проводимо призов громадян з 20 до 27 років, але і ті громадяни, яким виповнилось 18 років, ми їх не залишаємо поза увагою. Якщо є такі бажаючі за цей, з 18 років пройти службу строкову, запрошуємо. Якщо вони готові, ми готові їх направити на проходження служби. Багато питань виникає у студентів вишів, а саме студентів 4-го курсу, які закінчують 4-й курс саме наприкінці червня, і потім вони зараховуються на 5-й. Як з цією категорією? Значить, що я хотів би сказати. Так, дійсно, зараз 4-й курс здає екзамени, державні екзамени бакалаврату, захищає диплом бакалавра, і термін навчання в них до 30 червня. Згідно тих довідок, що ми отримуємо з вищих навчальних закладів. Так само точно, як і у нас термін призову до 30 червня. На даний час їх запрошують військові комісаріати для перевірки облікових даних, виявлення змін облікових даних і проходження медичних оглядів. Не комісій, а оглядів. Якщо людина має право на відстрочку, вона проходить огляд. З якою метою це робиться? Це робиться з тою метою, щоб призовна комісія могла підтвердити їх статус, що вони дійсно мають відстрочку, записати в протокол про те, що вони мають відстрочку, для того вони мають бути особисто присутні. Ну і плюс подивитися, чи дійсно вони здорові, нездорові і так далі. Що стосується тих, хто буде йти в магістратуру, тобто 5-й курс. Ми ж не проти, ми не заперечуємо, ми тільки за те, щоб наші юнаки вчилися, здобували освіту. Ті, хто поступить на 5-й курс, поступлення відбувається в вересні місяці, призов у нас відбувається в жовтні місяці, починається. Ті, хто поступить, представляють нам вищі навчальні заклади списки людей, які поступили до магістратури, їм знову надається відстрочка, коли вони вчаться на формі стаціонарного навчання. А ті, хто не поступили, то тоді вже осінню йдуть на призов. Ми можемо провести аналіз щодо активності районів Одещини. Нагадаю, що Одеська область найбільше в Україні. Я пам'ятаю, десь кілька років тому на півдні приховувалось від повісток. Ну, можливо, ми можемо сказати це слово, там саботували їх, да? Там було 10-15 людей. Як зараз реагують? Ви знаєте, дійсно на півдні Одеської області не дуже активна молодь і навпаки вона старається якось ухилитися від призову. Вони або ховаються, або їдуть десь на заробітки, або просто не виходять до представників там військкомату, представників сільських рад і так далі. Ну, я би порадив цього не робити, тому що за ухилення від призову наступає кримінальна відповідальність. І вони би мали це, в принципі, врахувати. Це є перше. Ну і друге, я радив би пройти службу в армії, виконати свій обов'язок перед державою і через 18 місяців вже навченими
повернутися додому і займатися спокійно своїми справами. Тому що бігати від, скажімо так, від держави 7 років з 20 до 27, в будь-якому випадку, якщо тебе будуть приймати кудись на роботу, якщо ти будеш кудись виїжджати, все одно потрібна буде відмітка військкомату. Все одно військкомат вони прийдуть. Так що я їх запрошую краще зараз. Таке питання, якщо ми говоримо про південь, на півночі, в центрі області більш свідомі громадяни, якщо ми можемо так? Ви знаєте, у нас свідомі громадяни всюди, по всій області. Безперечно. Питань нема. От. Я би не розділяв південь, північ, центр. Всюди є такі. Взагалом явка призовників складає на даний час десь процентів 60-70, але це тільки розганяється ця призовна кампанія. Так що, думаємо, знайдемо всіх. Давайте простежимо за долею призовників. Вони приходять, їх відправляють автобусами. Куди? Місця проходження служби? Як це відбувається? Ви маєте на увазі після призову? Так, після призову. Сам перші дні. До речі, запрошую. 23 квітня у нас перша відправка в 10-й годині з обласного зборного пункту. Ви можете самі подивитися, поспілкуватися з тими молодими людьми, які йдуть в перший день відправки. Значить, звідси вони направляються разом зі старшими команд, направляються в навчальні центри. Вони йдуть кожен по своїй спеціальності і в залежності від того, в які війська вони йдуть. Значить, навчальні центри розкидані по всій Україні. Це Полтава, Харків, Київ, Чернігівщина, Львівщина, Хмельниччина. Тобто вони спочатку йдуть в навчальні центри. І термін навчання в навчальних центрах мінімально 3 місяці. Вони там проходять індивідуальну початкову військову підготовку. Їх знайомлять з армією, знайомлять зі зброєю, знайомлять зі статутами, з порядками і так далі. От за 3 місяці, так як раніше казали, курс молодого бойця. От вони це проходять. Після цього їх вже згідно отриманих спеціальностей направляють в основному бази, склади, арсенали та військові частини забезпечення. Тому що, як ви знаєте, з 2014 року є указ президента на рішення Ради нацбезпеки про те, що призовників не залучати до сил та засобів АТО або зараз операції об'єднаних сил. Тому вони всі проходять свою службу в тилових, в основному, військових частинах, де продовжують далі нарощувати свою підготовку. Чи є такі частини, навчальні частини в Одеському регіоні, де призовники можуть отримати якісь корисні знання? В Одеському регіоні навчальних частин таких немає. Найближчі є морські, наприклад, в Миколаївській області. Тобто там це може бути. Національна гвардія, наприклад, готовлять самі військові частини своє же молоде поповнення, тобто без навчальних центрів. У пограничників є 2 навчальних центри, один, здається, на Хмельниччині і один ще, не пам'ятаю, на Чернігівщині чи в іншому місці. Ці 1,5 року – це період, коли якось можна підтримувати зв'язок там, з рідними, там, з близькими? Ну, як же, їм це ніхто не забороняє. Тим більше, що після 3 місяців проходження служби він має право вже на відпустку в 10 днів. І по рішенню його, по рішенню начальства його можуть відпустити на початку служби, всередині, в кінці служби. Це вже приймається рішення на місці. То основне побоювання від рідних, від батьків, яке чую я, це те, що дитину забирають на схід країни, до операції об'єднаних сил. Тобто цей стереотип, він ще не поборений. І, можливо, десь розмов замало з батьками, десь психологи не допрацьовують, Ви знаєте, кожен ефір, я вже тут 3-й рік в Одесі, і кожен ефір, кожен призов, я говорю, що є указ президента, згідно якого ми не можемо, і ніхто не може їх направити в зону бойових дій. Тому що це порушення законодавства. Любе порушення законодавства відслідковується в обов'язковому порядку військовою прокуратурою і тут же пресікається. Тому цього апріорі бути не може. А щодо взагалі служби в армії, я порадив би батькам згадати, особливо тим, хто служив в армії, що армія їм дала. Це самоорганізація, це дисципліна, це визначення, скажімо так, системи оприділення цінностей.
нормально людину координує десь по життю і само додає їй самоорганізації. Сама служба строкова після 14-го року, після тих подій, які у нас в країні, вона змінилася, взаємовідносини змінилися і внутрішнє таке от відношення. Ви розумієте, до 14-го року взагалі служба вважалася, це що? Це підмітати асфальт, білити, красити, приводити грудки в порядок і так далі. Тобто не було такої сильної аж бойової підготовки. Війна показала, що нам потрібні навчені люди. Тому що згадайте 14-й рік, скільки загинуло людей в 14-му році. Загинуло чому? Тому що деякі з них не мали навіть елементарної військової підготовки. Патріотизм – це дуже добре, але патріотизм – це не бронежилет і не вміння воювати. Це люди пішли на ентузіазмі, на готовності покласти своє життя за батьківщину. А нам потрібен, і державі потрібен військово-навчений резерв. Якраз от на такі випадки. Ми багато чуємо, і деякі опозиційні політики ставлять в докір, що останніми роками на армію виділяються чималі кошти. А військові, люди, які працюють з призовниками, люди, які приходять в строкову службу, відчувають, що зараз і матеріальний стан покращився в армії? Так, можливо, хтось скаже, навіщо покращувати матеріальний стан? Поле, палатка і щось там. Ви знаєте, говорять, що все пізнається в порівнянні. Я в 14-му році, я ж був, скажімо так, вже на гражданці. Я звільнився зі Збройних сил на пенсію ще в 91-му році. Я кадровий військовий, просто я був військовий пенсіонер. І я повернувся до армії в 14-му році. Мені є з чим порівняти, що було в 14-му році, коли починалася фактично війна. І що є зараз в армії? Це небо і земля. Це абсолютно дві різні армії. По забезпеченню, починаючи від одягу, закінчуючи технікою, паливно-мастильними матеріалами, зброєю, боєприпасами, всім-всім-всім. Все приведено до порядку. Необхідно виділяти такі великі гроші з бюджету на розвиток армії. Нам потрібно давати нові технології в армії. У нас же було дуже багато військових підприємств раніше, конструкторських бюро, інститутів було дуже багато. Зараз це потрібно відновлювати. Подивіться, який відсоток бюджету, наприклад, в Німеччині, у Франції, в Штатах, в Італії, іде саме на військові сили. Правильно говорять, хто не кормить і не розвиває свою армію, тут буде кормити іншу. Але, наскільки я розумію, 21-е сторіччя – це і запровадження інформаційних технологій, як у нас кажуть, IT-технологій також в армії, воно вже поруч йде. Ви знаєте, на жаль, це не тільки IT-технології. Все починається, грубо кажучи, з основи, з гуртожитків, місць для проживання солдат, з відновлень пунктів постійної дислокації. Основа з відновлень баз зберігання, виготовлення всього прочого і закінчуючи, як ви кажете, IT-технологіями. Зараз вже IT-технології зайшли в армію. Тобто зараз вже можна вести бойові дії і по відеоконференціям, і по відеозв'язку, і по IT-зв'язку і так далі. Отримувати команди, визначати місця дислокації противника, визначати його дії, зв'язуватись зі супутниками. Тобто це вже зараз заходить все в армію. Чому я кажу, що треба розвивати армію? І я би не сказав, що це дуже великі кошти. Тому що нас привикли, що на армію не треба нічого виділяти, армія сама себе прокормить. Так не може бути. А, до речі, ви згадали про гуртожитки. Умови, в яких будуть жити наші працівники, наші юнаки, вони поліпшились в порівнянні з тим, що було 5-10 років тому? Впевнений, що так. Впевнений, що так, бо на це дуже звертається увага вищого командування. От буквально нещодавно міністр оборони був на Широкому лані, там, де навчання проводяться, був у військовій частині нашої Одеської області, в Чорноморському, перевіряв, як ведуться роботи, наскільки вони зроблені, щоб вони були саме пристосовані для нормального життя. Так, це я розумію, для юнаків армія – це така закалка, але
таким побутовим речам потрібно теж, ну, я вважаю, приділяти увагу, щоб люди різні потрапляють до Збройних сил в 19-20 років, і відлякувати чимось таким вже, це такий теж тонкий психологічний крок, мені здається. Ні, ну розумієте, мені в мої роки, скажімо так, звичайно. В 2014 році приходилося спати і в палаці, і в землянці, і в окопі, і де тільки завгодно. І я маю бути готовий до цього. Але в пунктах постійної дислокації зараз дуже велика увага приділяється для того, щоб це зробити нормально. А також і на передній лінії робиться все для того, щоб захистити нашого бійця і зробити йому більш-менш нормальні умови для побуту і для несення бойової служби. В нашому регіоні ви працюєте вже не перший рік. Таке питання, яке ставлять і наші телеглядачі, батьки, юнаків. Зловживання працівників комісаріату, ну, щодо тих же повісток, зустрічались з цими, зіштовхувались, або все ж таки в законних межах? Трошки не зрозумів питання, зловживання. Зловживання, ну, можливо, раніше дають там ті ж повістки, да, чим так. Потрібно, такі були випадки. Чи повістки? Ви розумієте, питання в іншому. Значить, питання в тому, що викликають, воєнкомат можуть викликати тільки по потребі. Просто так викликати людину, і нема часу, і нема змісту. Мається на увазі, щоб тільки його щось настрашити, щоб десь розкрутити на якісь, скажімо так, корупційні дії. Значить, щоб ви розуміли, значить, ми під наглядом і СБУ, і контррозвідки, і військової прокуратури, і звичайної прокуратури, і національної поліції, і військової служби правопорядку. Тобто це все контролюється. Це все абсолютно контролюється. От. Я розумію, що давним-давно вже було закладено такий стереотип, що в воєнкоматі всі взяточники, вимагателі і так далі. Але повірте мені, зараз це не так. Зрозуміло, що є випадки. Вони є всюди, вони є не тільки особливо в воєнкоматах, вони є всюди. Тому що служать точно такі самі люди, і кожному офіцеру, там, солдату, сержанту в голову не залізеш, і свої мозги йому не вставиш. Але в будь-якому випадку ми проводимо з цим роботу щоденно, постійно з офіцерами спілкуємося, нагадуємо про антикорупційні закони, про покарання і все решта. Я дякую, пане Юрію, за змістовну, відверту розмову. Бажаю успіхів вам, вашим колегам в цій нелегкій праці захищати Україну. Дякую. Дякую. Залишайтесь на телеканалі «Репортер». До зустрічі в ефірі. З вами був Віталій Хемій.